Помічниця Ніколь готується до чергової зміни. Перед відправкою евакуаційного потягу обов'язковий ретельний огляд вагону. Кудлата провідниця, саме так назвали собаку-фанати, стала зіркою соцмереж. У чотирилапої вже є свій акаунт в Інстаграм, за яким стежить більше 3000 підписників. На фото собака позує у потягах з пасажирами та на фоні залізничних краєвидів. 4 роки тому саме тут, на вокзалі Дніпра, провідниця Тетяна врятувала цуценя. Взимку воно вмерзло в лід біля колії. Ми знайшли тут на першій колії її, маленькою, холодною, голодною. Під колією саме вона сиділа і трішки туди примерзла. Після порятунку, каже, шукала собаці нову родину. Але дворнягу ніхто не хотів брати. Тому Тетяна дала знайді ім'я і лишила її собі. А з початком бойових дій залишати Ніколь саму вдома не хотіла. Тому й почала брати на роботу в евакуаційні рейси. Коли я йшла на роботу, я казала, я брала рюкзак, свій речі, і кажу, Таня поїхала на поїзді. І це були сльози, собака починала плакати. А зараз, коли кажу, Таня поїхала на поїзді, і ти зі мною, то вона починає пригати, зносить мене, вона дуже радісна. Пасажири такій помічниці не натішаться. Вихована та спокійна Ніколь не лише дбає про порядок, а й навіть допомагає впоратися зі стресом. Вона може вільно вийти, познайомитись. Якщо людина каже, я боюсь, я її відведу. Але що цікаво, коли кажуть, я боюсь, вона йде цілуватися, обніматися. І все одно, що ви її боїтесь. І якраз важливо більше контактувати. Більше за все гратися з чотирилапою подобається дітям. Їй у соцмережі маленькі фанати навіть надсилають свої малюнки. М'яка дуже, большая собака. Дуже активна і багато пуклива. З нею дуже приємно сидіти в поїзді. Собака знає свою справу, адже разом з власницею вже більше 20 разів супроводжувала евакуаційні потяги. У Ніколь є паспорт і всі щеплення, тому вона вже побувала навіть за кордоном. Залишати роботу кудлата провідниця не збирається. Разом із власницею рятувати українців планують до нашої перемоги. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар, новини 11 каналу.